Три, два, один. Think. Можете трішки поплескати собі, привіт! А ну ще гучніше, поплески для найкрутіших глядачів! Ще хай грає музика, вони хай собі похлопають! Ті самі люди з Кам'янця-Подільського, які не бояться говорити вголос слово секс. Є, а ти ж такий уу! Ура! Це слово десь прозвучало. Ну привіт ще раз, оплески для себе! Так, друзяки, ну знаєте, сьогодні така дуже потажна, дуже гаряча тема усіх нас зібрала. Дуже мені сліплять прожектори, ну це таке. Такий просто ремарочка. Друзі, ми вам дуже дякуємо. Знаєте, насправді наша вечірка викликала таку бурхливу емоцію в усього Кам'янця. Я дуже дякую, що незважаючи на те, що було багато людей, які казали, о Боже, чим ви там займаєтеся, що має бути оргія. Є велика кількість людей, які нереально адекватно дивляться на речі і розуміють, що це просто вечірка. Тому поаплодуйте ще раз собі за те, що ви такі адекватні і правильні. Так, я собі тут накидала тексту, зараз подивлюсь. Ні, два тижні не живе вдома, тому що, ну, до Яни, коли не дзвониш, вона завжди на ставках, або везе туди щось. Там два варіанти. Це людина, яка насправді, ну, кинула, ви самі розумієте, вона кинула виклик усьому Кам'янцю-Подільському, тому що, незважаючи на негативні коментарі, на ранні погрози, які нам казали з приводу цього заходу, ніхто не побоявся, сьогодні ми тут з вами, я думаю, що ми зараз гучними оплесками. Зустрінемо богиню, королевішню цього заходу, вашу покорну госпожу, ваші оплески, нашу організатору Яна Холоманка! Гучніше, ще, ще, ще! А вона не прийде, да? Прикольно. Неожиданно, правда? Дайте ще раз поплескаємо, бо навіть до Діда Мороза треба гучніше оплески ми зустрічаємо Яну Холоманку! Хлопайте, хлопайте, бо ми зробили. Яна Холоманка і її кішечки. Поїхали! Ваші оплески нашим дівчаткам, нашому організатору!
треба піти на момент твого спічу, бо тебе вже ніхто не буде слухати. Будьмо чесними, давайте під оплески проведемо цих неймовірних красунь. До речі, вони в одязі від Intimity. У нас там є виставка сьогодні, дуже крута, можете подивитися. Правда, що ви всі прийшли, прям капець. Наташа, ти готова? Я надіюсь, що тут не тільки прийшли подивитися на піськи з секшопа, а ще й прийшли послухати щось полезне. Так от, я, пожалуй, присяду. Так, як ви знаєте, сьогодні у нас ще мене там погано видно ззаді. А якщо б так? Мені треба куди-то просто присісти. Так, як ви знаєте, сьогодні у нас мій спіч – анатомія сексуальності. І дві підтеми – це клітор, тобто використовують клітор наповну і точка G – геолокація. В общем, ребята, якщо ви думали, що клітор – це просто така от маленька штучечка, яка має реально пів міліметра, ви глибоко ошибаєтесь. І зараз зустрічайте його величність – клітор. В смислі минуту? Ти потеряла весь ефект. Опять же, встречайте, это барабаны, барабаны, его величие, ну! Биль просто, что-что? Кажет мне уже то, что мы про клитор не говорим, а давай дальше. То что, мы типа сегодня не побачим его, чи что? Так от, ребята, зараз буде ось таке міфічне существо. Навірно, пожалуй, мало з вас хто бачив, що він реально отак виглядає. Тому що справді він дуже похожий на Windows, так? На Windows 10 копія, каже. Оці дірочки, подумайте, для чого вони предназначені. Це не точно. А в мене як всегда, що на фотоздебенці тупили, щоб мені включити картинки, що тут, а це а ми спеціально. Я так і поняла, щоб я розгрузилася, так? Да? Наташа, нам з тобою треба буде потім поговорити. Бо ти включаєш картинки. Давайте до автоплаті переходимо, так? Да? Хто за? І все, коротше. В общем, хорошо. Та що помішуюся, я не можу начати нічого розказувати без картинки. Вітаємо, його величіє клітор! Як бачите, у нього є чотири ножки, так що він би теж міг тут так, як я, замість мене пройтися. Але справа в тому, що, до прикладу, ви бачите, що це, оце повністю, це все клітор. Поняли? Це прям повністю цілий орган. До речі, цей орган – це єдиний орган, який в тілі людини предназначений лише для задоволення. Іншої функції він ніяк не виконує. Тобто у мужика такого нету, дівчатки, нам повезло. Да. В общем, у нього є чотири ніжки, як ви бачите. І справа в тому, що я їх собі назвала, от, поділила на два, і оці от в нього є вусика. І в нього є оці цибулинки. Сьогодні про ці вусики і цибулинки ми поговоримо. До прикладу, ви бачите оці от вусики, вони такі тонесі. Ці вусики розходяться від нього в статеві губи. А ось ці цибулинки, вони обхватують ваше влагалище і таким чином при пенетрації ви отримуєте вагінальний оргазм, якщо у вас він хорошо активірований. Також клітор відвечає, собственно, з нього випливає точка G, про яку ми пізніше поговоримо. А насправді ви його бачите лише ось цю головочку його. А він має в середньому більше 5 см. Тобто в народі всі говорять, що клітор – це пів сантиметра, а насправді оця вся штукенція займає в середньому 7,5 см. Це реальні факти. Так, ось. Можна, будь ласка, наступний слайд? Наташа, я тобі точно кажу, що буде поговорити? Ну, бачать.
От, загалом, зараз ми поговоримо детальніше про його будову і де він все ж таки знаходиться. Да, ерор, точно Windows. Ви бачите, що ось тут у нас є, я щось так вийду, ось тут, до прикладу, ось це у нас уретра, це у нас влагалище, оце у нас йдуть його цибулинки і ось це його вусика. Тобто, як ви бачите, що частина цих вусиків, вона розходиться ось в статеві губи. Тобто, коли ви стимулюєте клітор ззовні, ви так само можете стимулювати його всередині. Зараз я розкажу вам, яким чином. Бачите ось ці цибулинки, які охватують влагалище. І виходить, що у нас ось тут всередині, на передній стінці влагалища, приблизно 3-5 см від входа, знаходиться ось ця от міфічна точка G. Як мені хтось був в ефірі писав, що ти що, точки G не существує. А я така думаю, ладно, мозків не существує декого. От, і ось тут ви бачите отвір правої бартолінової залози. Ось це у нас бартолінові залози, а ось тут знаходяться їхні отвори. Коли у нас відбувається статевий акт, змазка виходить саме через ці залози, тому що ви завдяки пенетрації активуєте бартолінові залози, вони починають роботи і виділяти, собственно, смазку. Далі, про що я би ще хотіла вам сказати. Уточнення. Реально у всіх все дуже індивідуально. Скільки нас тут людей, стільки реально різних облич. У кожного різний нос, у кожного різний розріз глаз, у кожного різний цвіт кожи. Так само от в нас там всередині все абсолютно індивідуально. І неможливо сказати, що от вам схема, схема, по якій ви будете отримувати удовольствие. Такого ще ніхто не придумав і не придумає. Тому що це нереально. У кожного воно своє. І просто треба його шукати. Так от, загалом, зараз поговоримо ось про ці залози. До прикладу, багато хто чули з вас, або, точніше, я би сказала, бачили в різних порнокартинах оці от фонтани, скажімо так, золоті дожді, як їх ще там називають. Загалом сквір. Як він взагалі відбувається? Бо то, що там оці от фонтани, не зовсім. Фонтаном воно вистати не може. Воно може просто з вас витекти. Умовно, зараз я вам покажу, откуда же воно береться. Можна мені, будь ласка, наступну картинку? 5 минут. Почекай, бо на слові фонтан там Діма Патух. Сповнив молодость, красавець, понимаєш, зараз він адаптується. Там же Наташа просто збоку, і вообще в боку справляється. Так, як я ж вам показувала, у нас є ось ці бартолінові залози. Вони знаходяться ось тут, в влагалищі. Ось ви бачите, вони дуже маленькі. Їх реально важко побачити. Самостійно так точно їх реально не видно. Вона знаходиться тут, і так само вона знаходиться паралельно ось тут. З цих бартолінових залоз виходить смазка. На рахунок сквірта. Ви бачите, що тут отвір уретри. І є ошибочне мнення, я просто переривала перед цим спічем дуже багато сайтів на таку тему, саме на тему сквірта. І везде пише, що сквірт виходить через уретру. Но это, ребята, невозможно. Сквірт виходить іменно через оці от желізи скіна, які ми стимулюємо при оцій стимуляції а-ля фантомної точки G. Но вона существує, через це у нас відбувається вообще сквірт. Тобто, ошибочне мнення, що сама жидкість, яка виділяється при сквірті, вона виходить через уретру. Це як би невозможно. Ще розкажу вам, зачем вообще в нас вообще він происходит, оцей от сквірт. За останніми дослідженнями сквірт у нас происходить для того, щоб как би омити вообще всю зону, щоб бактерії не попали до уретри. Бо потім, як ви знаєте, починається цист, і пішло-поєхало. Іменно через вход в уретру, якщо туди потрапляють бактерії. Тобто є оцей от а-ля золотий дощ, який просто його красиво все змиває і не дає йому добратися в уретру і залізти туди вже далі.
Ой, наверное, у людей смущаюсь, что такие благовещи величезные. Давай следующую картинку, пока я вам расскажу загалом. Бо я просто вже цих картинок, знаєте, при підготовці до спіча надивилася просто капець. То мені вже якось нормально, вони вже в мене, наверное, по всій комнаті можуть висіти. Ось загалом. Що ж це таке оця точка G? Правильніше її називати зона G. Вона знаходиться на передній стінці влагалища в 3-5 сантиметрах. Це все я кажу умовно, вона у вас може знаходитися в індивідуальному порядку і ближче, і далі. Але чим більше і чим частіше ви будете її стимулювати, ця зона G у вас буде там розширюватися. Потрогайте зараз в себе ньобо, язиком просто ньобо потрогайте. А що ви подумали? Ні-ні-ні. Так. Ви потім підете, що собі потім нащупуєте зону G. От, зараз потрогайте ньобо язиком. Ви чуєте от таку ребристість? От, коли ви зможете торкнутися себе в цій зоні G пальцями, вона приблизно буде мати таку ж саму ребристість. До прикладу, якщо ви будете це робити частіше, більше, чаще і все таке, вона у вас буде ставати щораз ребристішою. Загалом, як же ж її взагалі розбудити? Вона знаходиться полюбе на передній стінці влагалища. Ви бачили, як розташований клітор. Клітор отак оцими цибулинками, він обхватує влагалище. І виходить, що у нас там, де ці цибулинки розходяться, там знаходиться оця от зона G. Тобто ми стимуляцією торкаємося клітора, просто його внутрішніх частин, і активуються желізи скіна, в яких починається набиратись оця от жидкість, яка потім виливається вообще в сквір. Тобто, за фонтан ви вже поняли, це ошибочне мнення. Просто, коли будемо говорити прямо, з вас виходять, воно виливається. Як вообще це відбувається? Стимулювати точку G при перших разах, ну, тобто, щоб її вообще, скажімо так, розбудити, пенісом це зробити буде фактично неможливо. Тобто її не потрібно терти просто отак. Так не працює. Так ви отримуєте вагінальний оргазм. Ну ніяк не сквір. Її треба робити отак, ніби кликати до себе. Отак просто. Просто вам треба а-ля нажимати цю точку, але все ж плавно. Кожному може нравитись різний ритм. Тобто просто ісследуйте себе і шукайте, як вам буде приємно. Що відбувається далі? Опять же, це все дуже індивідуально. Но, наприклад, у останніх ісследуваннях, коли ви починаєте стимулювати цю точку G, у вас починається таке чувство, ніби ви дуже сильно хочете в туалет. Но у нас так сконструйований наш організм, що при фізичному збудженні захотіти в туалет ми, как бы, не можемо. Тобто, ошибочне мнення, що коли жінка сквіртує, вона, как бы, вона говорить прямо, вона, как бы, описується. Но це іменно, коли от виходить, об'єкт з влагалища виходить, просто витікає оця от жидкість сквірта. Вона має... Время? 5 минут, да? Хорошо. В общем, просто розказую, да, як там пробувати. Так от, Віка, ти мене збила. Я говорила, що вона має. Що виходить? Що виходить? Коли... Замечательно виходить. От, тобто, саме головне в цей момент дати жінці понять. Ну от, мужчини, настраюйте так свою жінку, і жінки, настраюйтесь так самі. Вам головне відключити цю установку в голові, що я зараз, блін, впісяюсь. Вам треба наоборот себе настроїти на то, або ви можете так допомогти вообще достигнути цього оргазму, просто настраюючи себе, процес, він сам похожий, ніби ти реально йдеш в туалет. Но це таке чувство, ніби ти реально не ходила 3 дні, і тут наконець дійшов, і ти така, все, от тут починається розслаблення, після того, як ця жидкість виливається. Опять же, наприклад, перші рази ви зможете сквіртувати раз. Все, далі воно не буде робити. Все, зразу хочеться їсти, спати, теж все, кожного індивідуально. Но все ж, є такі научні дослідження, які доказують, що чим більше жінка це робить,
тим довше вона може наслаждатися цим оргазмом і спіртувати кілька разів поспіль. Тобто вона набирається, випускається, опять же набирається, випускається, просто при стимуляції. В общем, ви поняли, да, де вона знаходиться. Но, да, я вам ще раз повторю, це не має, по суті, ніякого відношення до уретри. Це желізи скіна. Іменно от вони. І можна, будь ласка, останню картиночку. Да. А тепер, ребята, опять же, сейчас дозамітка, його увеличить 100 літрах, ну, сейчас нам його покажуть. Да. От реально, подивіться на нього, от приблизно таких розмірів ваш клітор. І, кстати, у нас теж є а-ля ерекція. От як в чоловіків збільшується пеніс при збудженні, так само в жінок ось це збуджений клітор. Ось це. А насправді він просто, якби так можна сказати, це надутий шар. А насправді, коли ми просто... Ну, надіюсь, він зараз у всіх надувся, да? А насправді він просто як ступі, він, коротше, менший. От. Того часто буває таке, що після статевого акту таке чувство буває, ніби з вашого щось не витягнули, аж мішає ходити. Це іменно через те, що йде прилив крові до влагалища, до клітора, воно там абсолютно все збільшується, збуджується, і от того ви це чувствуєте. Тепер, от я так в загальному все банально розказала, тепер запитання, бо можливо я щось і пропустила. Друзі, якщо соромитись, можете задавати запитання, я тут є в залі з мікрофоном, в кого є якесь запитання, підніміть руку. Прошу, вони тепер бояться піднімати руки, щоб ніхто нічого не подумав. Так, ребята, я можу відповісти вам все, що нам потрібно знати іменно от про анатомію. Яна, почекай, їм треба 40 минут, щоб вони вийшли з трансу. Ну окей, друзі, я думаю, так як запитань немає, давайте поаплодуємо нашому спікеру. Ваші оплески, Яна Каламандра. Воу-воу-воу! Вона покласна кладіонка! Все, Яноська, йди, тепер всі будуть... А, ти будеш... Хорошо, хорошо, ставай. Тут просто я так, знаєте, подытожить, я це діло люблю. Така маленька історія про клітор, до речі, ну тепер зато всі знають, що ну такий во, дівки зараз йдуть помирають, Даня не бреше, знаєш. Потім всі знають, що якщо трошки десь обпісялись, то не страшно, можна сказати, що я наказала, що то спірт. Нічого не знаю, він не так хлопає, да? Було діло, дідько, зараза. Окей, друзі, уж знаєте, ще раз поаплодуємо Яні, знаєте, людина, яка не боїться говорити слово «піська». Вау! Вау, знаєте, я тут теж так не боюсь говорити, думаю, боже, коби під трьома ставками ніхто там не шився. Якісь скінхеди мені чуряку проламають. Так, у нас є ще подаруночки. До речі, у нас їх так багато. І зараз ми подаруємо прямо від пані Яни Каламандри мінус $50 на весільну зйомку. І це у нас отримує. Давай, відкривай. А є у нас, да, молодятка? Стоп. Молодята є? А я тут всі опитні прийшли. На секс-тусовки молодятка не ходить, там вже ж до свадьби ні-ні. Хорошо, хорошо. Або будуть молодятками після цієї вечірки. Хто зна, хто зна. Отож, бо подарунок мінус $50 на весіль... Чи просто на... А, ні, це саме на весільну зйомку отримує людина, чий номер, метки, цифри. 096-096-24-69. Хто це? Хто там? Є? Є, є, привіт. Скажи, будь ласка, не заміжня? Поки ні. Поки ні, да? Але тепер якби є повод когось охомутати, да? Пацани, сьогодні на мюзик-холі держитесь. Іде тім ріць. Ваші оплески, $50, ваші дякую.